Історія державного підприємства «Документ» почалася 11 серпня 2003 року. Наказ Міністерства внутрішніх справ України номер 86, підписаний цього дня, визначив для ресурсів «Документ», так тоді називалося наше підприємство, завдання з ефективного надання населенню платних послуг паспортно-візового характеру. В умовах обмеженого бюджетного фінансування підприємство мало суттєво покращити матеріально-технічне забезпечення та автоматизацію роботи підрозділів громадянства та реєстрації фізичних осіб МВС України. Новий етап у життєдіяльності ДП «Документ» розпочався, коли було створено Державну міграційну службу України. У 2011 році, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, підприємство передано до сфери управління ДМС України. За 10 років роботи на ринку послуг у сфері обслуговування громадян жителі України скористалися послугами державного підприємства понад 30 мільйонів разів. Сьогодні ДП «Документ» активно сприяє міграційному відомству нашої держави у виконанні ним своїх функцій та повноважень, зменшення навантаження на його підрозділи та удосконалення сервісу надання послуг, а також підвищення іміджу ДМС України. Виконання цих завдань забезпечується 1142 працівниками. ДП «Документ» представлене у кожній області у вигляді філій, які на сьогодні охоплюють майже всі районні центри. Нам допомагають і підприємства «Документи», що ми от в них договори оренди укладаємо, орендуємо і частину меблів, орендуємо техніку, поновлюємо. У нас же ж ми працюємо відносно на сучасній техніці, і вона ж потребує постійного поновлення уже морально рік і морально застаріла, потрібно її міняти. Це теж ще один крок до наближення тих послуг, які надаються на теренах краю, України, з врахуванням тих стандартів, які є у Європейському Союзі, кращих світових стандартів. Треба віддати належне тим працівникам, зокрема і керівнику державного підприємства, документ за створення такого центру. Потреба та, що покращити якість прийому громадян. Це перша мета і ціль, яка була, тому що в нашій області дуже багато виїжджаючих за кордон і бажаючих оформити закордонний паспорт. Звичайно, ми тут теж надіємося на підтримку державного підприємства «Документ». Кожний місяць ми спільно розробляємо заходи, що нам необхідно зробити для того, щоб покращити надання адміністративних послуг, що нам потрібно в технічному плані, що нам потрібно в організаційному плані і так далі, і так далі. Тобто цю роботу ми фактично плануємо щомісячно, на наступний місяць, аналізуємо, що не вдалося зробити в попередньому місяці. Працівники державного підприємства «Документ» допомагають громадянам у заповненні необхідних документів. Відповідно, вона розвантажує працівника управління Державної міграційної служби, скорочує термін його роботи з громадянином. До працівника міграційної служби громадянин уже підходить з належно оформленими документами. Це, відповідно, скорочує оці черги. Ми одне діло робимо. Ми оказуємо непосередньо міграційну службу адміністративні услуги гражданам по направленням. Вы, наверное, то государственное предприятие, которое непосредственно, единственное, оказывает нам помощь. Зазначені функції досягаються шляхом поліпшення умов обслуговування громадян України та іноземців, зокрема при допомозі автоматизації цього процесу і застосуванням сучасних інформаційних систем. У тісній співпраці з ДМС підприємство впроваджує нові сервіси та стандарти надання послуг, щоб максимально полегшити та пришвидшити процеси оформлення паспортних документів для населення. Головні завдання підприємства полягають у допомозі громадянам швидко, зручно і комфортно оформити паспорта громадянина України для виїзду за кордон, другого паспорта громадянина України для виїзду за кордон, проїзного документа дитини та внесення відомостей про дитину в паспорт для виїзду за кордон. Саме забезпечення насправді європейського рівня сервісу – візитна картка державного підприємства «Документ». 2013 рік став знаковим у досягненні цієї мети. У складі підприємства з'явилися нові підрозділи, керівництво узяло курс на впровадження нової форми обслуговування громадян, створення сучасних центрів, де були представлені усі можливі послуги з оформлення документів та супутні послуги.
Підприємство постійно працює над вдосконаленням паспортного сервісу, спрощенням відповідних процедур, створенням комфортної атмосфери обслуговування громадян шляхом їх комплексного задоволення. Саме задля вдосконалення паспортного сервісу у липні місяці у складі ДП «Документ» було створено кол-центр. Його послугами уже скористалися десятки тисяч громадян, яких цікавлять питання діяльності міграційної служби. Оператори цього безкоштовного телефонного сервісу надають дозвонювачам чіткі і професійні відповіді і таким чином сприяють не лише задоволенню потреб громадян, а й покращенню комунікації суспільства із Державною міграційною службою України. Тому що, перше, це добре допоможе для громадян, які обращаются и получают своевременные ответы. Ну и, конечно, для нас, потому что сами мы не смогли бы оформить этот центр. Кол-центр ДП «Документ» став першою в Україні централізованою системою надання безкоштовних в межах країни консультацій щодо діяльності ДП «Документ» та органів Державної міграційної служби в телефонному режимі. Наразі співробітники кол-центру за телефоном 0800 301 200, а також у соціальних мережах приймають та реєструють звернення та скарги, пов'язані з роботою ДП «Документ» та Державної міграційної служби. Приймають та реєструють пропозиції щодо покращення роботи органів Державної міграційної служби. Надають консультації з усіх питань, що належать до сфери діяльності ДМС, оформлення документів щодо набуття громадянства України, оформлення паспорту громадянина України, оформлення документів громадянина України для виїзду за кордон, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, документування іноземців та осіб без громадянства. Слід зазначити, що кол-центр було створено на власних потужностях ДП «Документ». Усі співробітники пройшли необхідну підготовку. Кол-центр працює у тісній взаємодії з підрозділами Державної міграційної служби, що дає можливість оперативно обробляти всі інформаційні запити. Наступним серйозним кроком у роботі державного підприємства «Документ» стало відкриття у столиці Центру обслуговування громадян. У серпні 2013 року за присутності керівників департаментів ДМС, представників громадськості та засобів масової інформації на бульварі Тараса Шевченка, 27, було урочисто перерізано стрічку. Центр почав свою роботу. Про його потужності, високий сервіс і інновації у сфері обслуговування громадян широко сповістили українцям центральні канали телебачення. 10 хвилин для подачі документів на закордонний паспорт. В Києві відкрився державний центр, в якому всі українці з реєстрацією будь-якого регіону можуть оформити документ для виїзду за кордон. Нову послугу, яка обіцяє бути комфортною та зручною для громадян, назвали «Паспортний сервіс». Проблему із видачею закордонних паспортів вирішено. Відсьогодні отримати закордонний паспорт стане простіше. У Києві відкрили перший в Україні паспортний сервіс-центр. За день працівники центру можуть обслужити 500 клієнтів. Відтепер замовити документ можна за 20 хвилин без черг і зайвих переплат туристичним агенціям. Швидко і без черг. За тиждень українці зможуть спокійно робити закордонні паспорти. Бо окрім Державної міграційної служби, це право надали ще й Держпідприємству «Документ». Українцям обіцяють зручний графік роботи та відсутність зайвої біганини. Треба лише внутрішній паспорт і код. Усе інше – клопіт центру. Документи для виїзду за кордон тепер можна оформити за спрощеною процедурою і за помірними цінами. В одному офісі в центрі Києва клієнти замовляють виготовлення посвідчення, сплачують послугу, подають документи і фотографуються. Колега приходить по готовий паспорт, сповістить СМС. Керівництво ДП «Документ» не зупинилося на досягнутому. Після Києва подібні центри було відкрито в Рівному, Тернополі, Івано-Франківську. Наразі тривають роботи зі створення центрів обслуговування громадян і в інших великих містах України. На сьогоднішній день в роботі знаходяться такі об'єкти вже в 24 областях, крім декількох, які ще визначаються з приміщенням. І тому я вважаю, що наступний рік ми будемо мати абсолютно чітку програму їх відкриття і надання ще кращих умов для обслуговування наших громадян. З метою покращення іміджу Державної міграційної служби України та паспортного сервісу, саме під таким брендом знають зараз громадяни Державне підприємство «Документ», у серпні 2013-го на його базі було створено телевізійну програму «Міграційний вектор». У сюжетах телепроекту, який з успіхом транслюється на п'ятому каналі, розповідається про роботу ДМС України, про державну міграційну політику, боротьбу із незаконною міграцією, про послуги, що надаються міграційною службою та ДП «Документ».
Популярністю глядачів також користується рубрика програми, де фахівці ДМС консультують із різних питань. Як оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон, інші документи, як це зробити швидко і якісно. Комунікаційними зв'язками із суспільством також сприяють офіційні сайти підприємства та центральної філії, присутність ДП «Документ» у соціальних мережах. Керівництво ДП «Документ» має насправді грандіозні плани. В першу чергу я хотів би привітати громадян України, наших клієнтів, наших співробітників з тим, що наближається новий 2014 рік. Ми на сьогодні ініціювали запуск нових продуктів. Це «Апостиль», тобто завірення документів, які необхідні громадянам для подачі в відповідні інстанції. А також ми плануємо два нових напрямки. Це візове обслуговування громадян, яке в себе також буде включати страхування, продаж квитків, а також туристичні напрямки. Крім того, ми плануємо працювати з громадянами України, які працевлаштовуються за теренами України, а принаймні в Російській Федерації. Державне підприємство «Документ» планує здійснити візит до Російської Федерації для того, щоб зустрітися з Федеральним державним унітарним підприємством «Паспортно-визовий сервіс Росія» і заключити договір з приводу обслуговування наших громадян. Як ми знаємо, близько 3-4 мільйонів громадян України працюють на території Російської Федерації і вони є досить незахищеними. Для того, щоб забезпечити якісний сервіс, ми плануємо вивчити це питання. В територіальних підрозділах ми зможемо надати не тільки консультації, а також підготувати всі документи для того, щоб громадянин України, який намагається поїхати і працевлаштуватися за межами України, отримав не тільки консультацію, а весь пакет документів, який буде прийнятий відповідними компетентними органами за межами України. Основою діяльності підприємства є кваліфіковані працівники. Саме на них спирається керівництво підприємства у виконанні нових завдань. Лондон, Париж, Бора, Бора, Ямайка. Паспорт зроблю і поїду на Майку. Де сонце, де гори, цвіток на літак і на море. Лондон, Париж, Бора, Бора, без сумніву, про нові досягнення державного підприємства «Документ» ми ще почуємо. Наше ДП «Документ» –